Концертна програма, родзинкою якої став гурт «Руснаки». Різні майстер-класи, салон краси, шаховий турнір, безпрограшна лотерея і розіграш призів, а також солодкий стіл і, головне, увага та гарний настрій. Справжнє свято влаштували біля драмтеатру в Ужгороді в рамках фестивалю для людей похилого віку «Золото літ». Я навіть удивляюсь, звідкіля, скільки красивих таких. Я багато бачив, ну скільки не бачив ніколи. Чесно, Бог нам сьогодні допомагає, таку погоду красиву прислав нам на допомогу. І багато подарунків. І сертифікат йому дали до перукарні. Да-да, пообіцяли мені красиву прическу зробити. Я буду радий. Мені сподобалася організація, увага до літніх людей. Приємно те, що в такий осінній день після дощової погоди сонечко засвітило. Подарувала нам і природа подарунок такий цікавий, да? І люди організували, і кавочка була безкоштовна, і солодощі. В общем, для літніх людей макіяж зробили безкоштовно, зачіску зробили. І я дуже довольна цим святом, що не забувають за нас людей похилого віку, які вірять у Господа Бога, і Господь Бог нам допомагає. І виграла гарний подарунок. Долучилися до участі у фесті різні благодійні та громадські організації. Привезли групи людей з різних куточків Закарпаття, аби їх розважити. Так як у нас клуб для літніх людей, то ми прийшли подивитися. Другий гарний номер 100. Учасники отримали призи внутри і дуже задоволені. Нашим дамам і пригощанням. На благодійній основі збирається, і також мета цього заходу благодійна, щоб старші люди відчули себе, відчули увагу до себе, відчули, що про них хтось турбується, трошки розважилися, отримали подарунки, ну і добре провели час. Фестиваль вже став традиційним. Третій рік поспіль напередодні Дня людей похилого віку, який святкують 1 жовтня, проходить під егідою благодійного фонду «Карітас» Мукачівської греко-католицької єпархії. Пошанувати і віддати дійсно ту повагу людям похилого віку, адже на протязі року за них забувають, вони потребують, як і кожна людина, того догляду, ласки, опіки, давати їм ту любов, щоб вони дійсно пам'ятали, знали і вірили у то світле теперішнє і майбутнє, щоб дійсно їхня старість була щасливим часом. Подякувати їм за те, що вони є. Свято вдалося завдяки спонсорам, які долучилися до організації фестивалю. Проте життя на цьому не завершується, і варто пам'ятати, що допомога, увага та підтримка людям похилого віку потрібна щодня.